передати котельню північного промвузла у комунальну власність міста. Відповідну пропозицію депутати Сумської міської ради підтримали ще у вересні минулого року. У той же час перед підприємством поставили ряд вимог, виконати які на сьогодні вкрай складно, говорить директор котельні. Сумська міська рада замість того, щоб запропонувати щось реальне, вони вимагали відсутність певних боргів, які маються на підприємстві, які, до речі, на даний час гасяться, зменшення кредиторської заборгованості перед власником підприємства за придбання майнового комплексу. Там ще є декілька значних таких невиконуваних приписів. Вони це добре розуміють і умисно це прописали в своїх рішеннях Сумської міської ради. Відповідно, процес передачі котельні поки призупинений. При цьому, незалежно від статусу власності, підприємство має продовжувати роботу і вже зараз готуватись до нового опалювального сезону, говорить Олександр Резнік, аби восени, як належить, подати сумчанам тепло. Обласна військова адміністрація взялась за відновлення майнового комплексу від ракетно-бомбового удару, при цьому не виконала в повному обсязі той об'єм робіт, який вони планували робити. Я б пропонував би обласної адміністрації завершити ті роботи, а Сумську міську раду запропонував перестати займатися популістичними діями, а відверто сказати про те, що вони не бажають отримувати майновий комплекс. Обговорити подальшу долю котельні мали під час зустрічі за участі керівництва КППВ і представників міської та обласної влади, але нараду перенесли.